Служба безпеки України викрила ділків, які організували схему перетину кордону з Україною чоловікам призовного віку. За даними слідства, організаторами незаконного виїзду потенційних призовників за кордон є двоє мешканців Черкас. Вони вносили недостовірні відомості до державного реєстру «Шлях», який дає підстави під виглядом волонтерів перетину державного кордону України. Вартість послуги з переміщення становила 1500 доларів з призовника. Правоохоронці затримали фігурантів відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час спроби чергової передачі коштів. Триває досудове слідство, перевіряється причетність посадовців Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки до організації незаконної схеми.